Это нужно как воздух, потому что после тяжелого вот инсульта я начинаю чувствовать себя человеком. Так коротко та влучно оцінює перетворення, які відбулися у неврологічному відділенні Чернігівської міської лікарні номер 4, одна із його пацієнток. Лариса Борисівна проходить тут реабілітацію після інсульту. Своєю надією ділиться з народним депутатом України Максимом Микитасем, бо саме за його підтримки тут зараз неврологія європейського рівня. 1 450 000 гривень направлено на ремонт відділення і 340 тисяч на сучасне обладнання. Тож відтепер у Лариси Борисівни є всі шанси встати на ноги і повернутися до повноцінного життя. Помощ матоміда і, ну, вспомагательних этих оборудований, оно дає і надежду на те, що це временно все-таки болезнь, що, може бути, буде все хорошо. Та не може, а, наверное, точно. Благодаря усилиям, причому я хочу сказати, що материальной поддержки, ну и моральной поддержки народного депутата Максима Викторовича Микитася это можно было сделать. Почему я говорю, что моральная? Материальная понятно, потому что были перечислены деньги, но моральная он в нас поверил. Тільки за останній рік тут пролікувалося 1300 пацієнтів, з них 200 після травм, 314 після інсультів. Ніна Яциленко – одна із них. Чернівець, що спасіба йому, що слово є таке, що взяли для нас. Раз нам таке трапилось в городах, що допомагають нам. Вже півтора роки Максим Микитась підтримує лікарів 4-ї міської лікарні. Каже, у плані післяінсультної реабілітації Україна на 30 років відстала від країн Європи та Америки. Тому варто наздоганяти. Питаємося наверстати упущене. Якщо, звісно, б не допомога народного депутата, нам нічого цього б не вдалося. Ми закупили унікальний модуль, який розвантажує м'язи, розвантажує ноги, спини, і завдяки якому люди стають на ноги, тому що дуже важко дивитися, коли людина, хвора людина, сама собі ставить хрест. Але за допомогою цього обладнання, яке є унікальним не лише для Чернігівської області, а фактично для всієї України, ми продовжуємо допомагати. У найближчих планах організувати для лікарів 4-ї міської лікарні стажування у подібному відділенні Київської обласної лікарні та американських реабілітологів.